У муніципальному автопарку Дніпра – поповнення. Місто побратим Кельн передало 5 великих автобусів. Кожен може перевозити більш ніж 160 пасажирів. Буси вийдуть на лінію до кінця місяця, одразу після проведення техогляду і оформлення необхідних документів. Автобуси курсуватимуть на популярних міських маршрутах – там, де найбільший пасажиропотік. Німецька допомога дає можливість збалансувати кількість громадського транспорту у Дніпрі. Бо через відключення електрики тролейбуси і трамваї не завжди можуть працювати. Нові автобуси вже затестили дніпровські водії, які їх переганяли. Теплі, тихі, м'які. Проїхали ми тисячі кілометрів без зупинок. Стан їх дуже гарний. Хочу окремо ще раз подякувати всьому місту Кельн, всім мешканцям Кельну, а також особливі слова подяки до міського голови Кельну пані Генрієте Рекер. Ми товаришуємо з нею, і якщо ви пам'ятаєте, допомога від Кельна Дніпру, вона не тільки в цих автобусах є, а також Кельн передавав нам і генератори, і карети швидкої допомоги, і обладнання для рятувальників, і далі будуть допомагати. На сьогодні Дніпро має вже 44 муніципальні автобуси. Серед них ті, що передали Київ, Вінниця, Рівненщина, а також машини, придбані за кошти бізнесменів.